Важко собі уявити, що у місті Мукачеві із чудовою архітектурою можна зустріти ось таке, з вашого дозволу сказати, будинок, який тримається на чесному слові, до якого немає жодного діла ані його власнику, ані місцевій владі. Постає логічне запитання, чи можна ось цим привабити туристів, які кожного року привносять до бюджету міста колосальні гроші. Естетичний бік питання – це таке, справа наживна. Косметичний ремонт і фасад можна фотографувати на обкладинку журналу з архітектури. Та жахливий будинок, а краще сказати, будинок жаху, несе в собі чималу небезпеку. Через його руйнацію вже тріщать по швах несучі стіни сусідньої хати. Пані Магдалина, яка звернулася до нас із проханням допомогти, мешкає по сусідству. Жінка боїться за своє майно, оселю і навіть більше – за своє життя. Цей будинок вже стоїть без присмотру 7 років. І все вже розпадується. До мене вже дійшло, до моєї стіни. Та боюся, бо це розпало, ком мені возмістить ущерб. Я не знав, це хазяїн там був. Кажуть, вроді банк забрав. Боронь Боже, хата, яка вже на ладан дихає, впаде, і тоді людських жертв не уникнути. А всі передумови для цього є. Численні тріщини та відколи штукатурки нічого доброго не передвіщають. Та розсиплися, та й майся розсипли. Або я дивилася, вроді там дві стіни є. Та вроді смежня, бо боюся, вже трещина пішла. Цікаво, що майже 10 років посадовці, простіше кажучи, люди, які відповідають за добробут міста та безпеку городян, якщо не ходять, то принаймні проїжджають повз цей жах і жодного разу не поцікавилися, що коїться. Тим паче, що аварійний будинок знаходиться трохи більше, як за 200 метрів від Мукачівського міськвиконкому. Наша знімальна група не полінувалася здолати цей нелегкий шлях і супроводила пані Магдалину до держустанови, аби написати відповідну заяву. Наприклад, зіниці мали би ще зв'язатися, коли вийдуть комісійно обстежувати, щоб зайниця була вдома. Отож, протягом місяця Магдалині Ерфан дадуть відповідь, хто власник будинку, чи загрожує його аварійний стан сусіднім хатам і які заходи будуть здійснювати спеціалісти з його укріплення. До того часу будемо сподіватися, нічого екстремального не станеться. І ми зустрінемося із заявницею, коли будуть перші результати.